Смерть у воді. З озера у селі Нежухів на Стрийщині підняли тіло 24-річного чоловіка. Як повідомили у Центральній рятувально-водолазній службі Львівщини, втопився він декілька днів тому. Хлопець з товаришами купався у місцевій водоймі, як раптом зник з поля зору. Дні обстежень і от сьогодні водолази виявили тіло потопельника і передали його працівникам поліції.